Не на підборах та без яскравого макіяжу і тим паче без символічного бокалу шампанського. Ольга починає відзначати Міжнародний день жінок забігом. Розповідає, все життя займається спортом, щовечора робить зарядку, а сьогодні відкриває для себе сезон ранкових пробіжок. Я очень люблю активный образ жизни. Летом хожу на байдарках, а сегодня у меня как будто начался сезон. Вот, начинаю с бега. Поэтому просто обожаю активный образ жизни. До забігу долучилися і представники сильної половини. Наймолодший чоловік і учасник – 8-річний Максим. Хлопчик 3 роки займається фехтуванням та полюбляє бігати. Я буду бігати зі Світою. В школі ми граємо в квача, і мене ніхто не може догнати. Організував забіг чарівності благодійний фонд «Проактивний Миколаїв». Запрошували долучитися до пробіжки усіх охочих. Планируємо где-то примерно раз в квартал это делать. Сегодня у нас дистанции 3 километра и 8 километров. Ну, также можно символически пробежать там с ребенком, если кто-то не хочет каких-то больших спортивных достижений, но любит спорт, любит бег, может пробежать столько, сколько ему хочется. Наступний такий забіг організатори планують влаштувати в травні. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.